Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ви людина, яка підкоряється Божому навчанню. якщо хочете Божого забезпечення в своєму житті, то ви маєте провести зміну. Вам доведеться припинити дивитися на все зі свого погляду і війти в молитву. А це означає стати на коліна, впасти до ліс перед Богом. Упокоритися перед ним і попросити його вести вас, спрямувати ваше життя, давати його настанови, бути приймачем його об'явлення. а відбувається це не лише через молитву, але також і через молитовне читання Божого Слова. Приставати треба не до своєї культури, спадщини місця, звідки ви є, а приставати до об'явлення письма, до способу життя, поведінки істини, віри, які відкриває ця книга. тільки роблячи це, ми можемо мати надію царства. Тільки тоді, ми побачимо, як Бог діє і діятиме в вашому житті для здійснення відкуплення. Якщо ви не пережили біблійного відкуплення, то ви й не відчули в своєму житті Божої любові. Чи любить вас Бог? Так любить. Але нам необхідно зайняти правильну позицію. Ми маємо розуміти метод для того, щоб Бог виливав на нас свою любов, і став лідером, правителем, Господом нашого життя. А для цього. Потрібна віра, і потрібно, щоб ми прийняли відкуплення. Багато людей не розуміють що таке відкуплення. Ось для цього ми вивчаємо цю дуже важливу книгу. Рут. І з цими словами візьміть свою біблію і розгорніть книгу Рут на першому розділі. Книга Рут. Перший розділ у цьому першому розділі ми бачимо, як одна родина діяла в неслухняності. Скажу це по іншому. Ця родина діяла в невір'ї. Вони пішли в землі Ізраїля. Вони залишили культуру вкорінену в Божому Слові і вирушили жити до Моаву. Моав – це місце, де люди. Не брали участі в Божій волі, і намагалися перешкоджати їй. Ця родина опинилася там. І що їхнє переселення туди принесло в життя цієї жінки? Я кажу про Наомі, а принесло воно розпач, розчарування та смерть. коли вона йшла з Юдеї, йшла ішла з Віфлеєма в її житті були чоловік та двоє синів. І ось ми бачимо, всі чоловіки родини і чоловік, і двоє синів померли, і письмо приводить нас до висновку про те, що Божий суд над цією родиною приніс смерть. зрозумійте, ось що Бог каже нам, що пропонує нам кожному з нас своє слово. Він пропонує вибрати життя або смерть, благословіння або прокляття. І лише коли ми відповімо в вірі коли віра приведе до слухняності, лише тоді ми можемо очікувати, що нам будуть дані Боже забезпечення Його життя, його благословіння. але вона робить щось протилежне. Чи означає це, що Бог ненавидить наомінат ні, не означає Це означає, що вона не зайняла правильну позицію. вона не поводиться так, щоб одержати від Бога те що він хоче їй дати, і більша частина цієї історії про те. Як Бог діятиме в її житті, для того щоб привести її до правильного погляду. І якщо ви мудрі, то ось про що ви молитиметеся зараз. Ви проситимете Бога спрямовуй мої шляхи. Боже поверни мене до твоєї істини. Я хочу бачити все з твого погляду. Я хочу жити життям бажаним тобі, життям, яке шанує та прославляє. Тебе в цьому світі я хочу бути посудиною для виконання твоїх цілей і я не хочу будувати життя на підставі своїх цілей. Ми вже сказали, що наші думки це не Божі думки. Нам треба приймати його об'явлення. Саме це Бог і хоче робити в житті Наомі. Насправді, початок цього ми бачили минулого тижня, коли вона сказала своїм невісткам. Верніться кожна додому своєї матері. Повертайтеся до свого народу, бо я тепер повернуся до юдеї. Я повернуся туди, де завжди мала бути. Вона та дві її невістки любили один одного. Вони були міцною родиною, і ось тепер вони мали розлучитися. І на це реагують багатьма сльозами. Ми читаємо Вони підняли свій голос та плакали. Перший розділ, дев'ятий вірш. Подивіться, десятий вірш. Ноомі каже цим жінкам повернутися додому. Але вони в десятому вірші відповідають їй. «Ні, з тобою ми вернемось до народу твого. Вони, точніше, вона, орпа, старша з них, не прийняла на себе тожність, що вона ввійшла в єврейську родину. Вона як і раніше, бачить себе муавітянкою. вона так думає про себе. і так житиме. Тепер подивіться одинадцятий вірш: А анамі сказала: «Вертайтеся, дочки мої. Чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі своїх синів? а Вони стануть вам за чоловіків. зверніть увагу. вона, як і раніше, мислить я Кажу про Ноомі, вона думає так, як думають світські люди. думає по-світському ось ці жінки. Вони вдови вони ще відносно молоді? То що їм потрібно? Що ж. Знову вийти заміж, удержати забезпечення через чоловіка. Так думає й каже Наомі. Але дозвольте мені поділитися з вами, якщо ви хочете знайти справжнє задоволення, то шукайте забезпечення від Господа. Пристаньте до того, що Він має для вас. А це може бути і дружина або чоловік. Це можуть бути діти, може бути робота, може бути багато чого ще. важливо, хто забезпечує все це. Ми хочемо бути приймачами Божих благословінь у нашому житті. Але ось що каже цим молодим жінкам Нуомі знайти чоловіка, й тоді можливо все владнається. Вона каже: ви знаєте, я занадто стара. Якби сьогодні вночі я була з чоловіком і завагітніла. то Чи можна вам чекати? це ми побачимо в 12-му вірші. Подивіться. 12 вірш. Верніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли я б їй сказала, маю надію, і коли б цієї ночі була з мужем, і також породила синів, каже вона. Подивіться тринадцятий вірш. Чи ж ви чекали б їх аж поки повиростають? Чи ж ви зв'язались б з ними, щоб не бути заміжніми? Ось про що вона питає, і потім вона каже: ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам. Тобто я повна гіркоти, і вам нема чого бути поруч зі мною. Я маю хибне ставлення, і нема чого вам бути цього частиною? Бо, так вона каже: Господня рука знайшла мене. Ось так вона дивиться на це, і це неправильно. Вона каже: Бог діяв проти мене. Я жертва Господа Бога з якоїсь причини він карає мене, судить мене, діє проти мене тощо вона не усвідомлює своєї ролі в цій ситуації. Вона нічого не каже проти того, щоб вони пішли до Моаву. цього. Ми в письмі не бачимо. Дружина має бути порадницею, помічницею своєму чоловікові. Вона не повинна просто сидіти й погоджуватися з усім. вона має бути порадницею чоловіка, його довіреною особою. а тут ми бачимо, що вона далеко пішла від біблійної істини. Хоча зараз і повертається до юдеї, і багато вчених бачать це бажання повернутися до Ізраїля. Вона каже: я стара, рука Божа знайшла мене. Вона повертається до Ізраїля померти. вона не очікує життя нового життя, яке Бог хоче їй дати. З Богом вона покінчила але чи покінчив з нею Бог? І відповідь ні, не покінчив. Можливо, й ви в схожій ситуації. Можливо, ви думаєте, що ж, моє життя зараз зовсім не таке гарне. Мабуть, Бог проти мене. Мабуть, я йому не подобаюся. можливо, я один з таких людей. Бог просто проти мене і я не знайду задоволення в житті. Я не знайду ні задоволення. Ні захоплення, ні щастя, тож і продовжу жити, доки не помру, нещасною, незадоволеною людиною. Це неправда, з пекла. Бог хоче, щоб ми знали його достаток, його радість, його мир, який переважає будь-яке розуміння. Але міститься це тільки в слухняності Його волі, а слухняність ця починається з віри. Сприйняття його істини є запрошення Бога в своє життя через євангельське послання месії Єшуа. Та й в єврейській Біблії, яку часто називають танахом або старим заповітом. Послання месії месіанська надія проходить червоною ниткою через його сторінки. Вивчаючи, як Бог дав відновлення цим жінкам ми можемо прийняти ту саму істину, застосувати її до свого життя для того, щоб одержати той самий результат. А це – активні зростаючі взаємини з Богом. те, що ми будемо приймачами його благословенної активності в нашому житті. Отже, тут Ноомі по суті каже. Лукнейдіть, повертайтеся до свого муавітського способу життя до своєї муавітської родини. Бо Бог проти мене. рука його була проти мене. Подивіться, 14-й вірш. «І підняли вони голос свій, і заплакали ще, і поцілувала орпа свою свекруху, тобто ноомі, а рут. Зверніть увагу, а рут пригорнулася до неї. Це дуже важливо. знову подивіться 14-й вірш. Тут Ми вперше бачимо різницю між орпою та рут. Вона проявилася в тексті. Більшість учених вважає, що різниця була завжди, але вона просто проявилася. Це вже втретє Наомі каже. Верніться кожна додому своєї матері. До своєї моавіцької культури Я йду до юдеї. Ми розлучимося. Що робить орпа? Знову подивіться 14-й вірш. Вона прощається зі своєю свекрухою. Однак ми бачимо, що рут і це важлива фраза. тут використане єврейське слово В зазвичай перекладається «і». Але в цьому випадку ми маємо перекласти А, а «рут»? Залишилася з нею. чому це важливо? Це слово залишилося, пристала, часто використовується в письмі пристати до Божого Слова. Пристати до Божих заповідей. І дозвольте мені дещо пояснити, коли ми пристаємо до Божого Слова, коли застосовуємо його до свого життя. що ми робимо? Ми демонструємо віру. Ми кажемо, Боже, я вірю в тебе, і я буду слухняний тобі в тому, що стосується твого забезпечення. Твоєї присутності в моєму житті, твого керівництва. саме це і робить рут. вона демонструє віру, приставши до кого до Нооміфайдез. І зрозуміти, ось що «Ноомі» означає приємна пов'язано з задоволенням, і ми бачимо після того, як Рут пристає до Ноомі, а вона представниця єврейського народу. Вона з Божого народу заповіта. Ми бачимо приставши до Ноомі, письмо відкриє нам що вона пристає до Божого об'явлення. бо ми побачимо, що Ноомі насправді багато чого навчила її про біблійну віру. про культуру, про Боже Слово. Переходимо до 15-го вірша. і сказала Ноомі. ось тепер Ноомі каже до Рути: вона каже: ось зовиця твоя вернулася до народу свого та до богів своїх. Вернися й ти за зовицею своєю. Ось тут цікаво. Ось ноомі єврейська жінка, каже, повертаючись до рути, повернися до свого народу та до своїх богів. Ніхто нікого не повинен заохочувати до ідолопоклонства. Це неприйнятно. Неприпустимо казати йди і вклоняйся богові як хочеш. згідно зі своєю культурою, як прийнято в твого народу. Ні, ми маємо ділитися посланням про одного справжнього Бога. Отже, Ноомі каже Руті: повернися разом з твоєю невісткою до твого народу, до богів твоїх. Повернися слідом за твоєю невісткою. Подивіться 16-й вірш. А, і знову дуже важлива істина. А Рут відказала Не. і слово тут дуже важливо. Це слово лівгоа, що воно означає? Воно означає пошкоджувати або ранити. Іноді це слово означає завдавання удару, що призводить до смерті. Дуже значимо, що це слово використане в тексті. Коли Рут чує це, це завдає їй рану, не фізичну, а емоційну. Як я сказав, часто це слово може означати удар, який призводить до смерті. І ось що відкриває нам тут письмо. Якби Рут повернулася разом зі своєю невіскою орпою до своєї культури, до своєї родини, що б це означало? Це означало б духовну смерть. Але ми бачимо, що ні. Рут прийняла інше рішення. Від цього рішення залежало життя або смерть, вічне життя або вічна смерть. Отже, вона тут каже: знову подивіться, 16 16-й вірш: не завдавай мені рану, не примушуй залишити тебе і повернутися від тебе, бо куди підеш ти, туди й піду я. І вона каже: а де житимеш ти, там житиму я. І ось де стає важливо. Народ твій буде мій народ, а Бог твій, мій Бог. Це дуже значимо. Ноомі каже їй, повернися до свого народу. Але Рут відповідає: Твій народ став моїм народом. І коли вона каже, твій Бог, Бог Ізраїля, тепер і мій Бог, це показує віру. Запам'ятайте це в цьому вірші письма. Бог відкриває нам, що Рут відрізняється від Орпи. Коли Рут почула цю істину про Бога Ізраїля, коли довідалася про спадщину з Божого Слова, яке Ноомі дала їй, Але Ноомі це такий приклад. дуже часто люди знають Біблію. Вони діляться істиною, вони щось роблять, але істина не проникла в їхнє серце. але коли вони діляться істиною з іншими, і демонструють її іншим, істина проникає в серця цих людей. і саме це ми й побачили. Рут зросла духовно, а Наомі й досі в цій позиції невір'я, неслухняності. Хоча вона й повертається до Ізраїля, іде вона туди не з тією мотивацією, але це нічого. Бог використовує цю ситуацію. і хіба ви не раді, що Бог використовує різні обставини в нашому житті? Щоб зрощувати нас, робити зрілішими, використовувати нас, перетворювати і приводити туди, де ми маємо бути. Все це, це результат його благодаті. Отже, Руд каже куди підеш ти, туди піду я. А де житимеш ти, там житиму я. Народ твій буде мій народ. А Бог твій, мій Бог, 17-й вірш. Де помреш ти, там помру я і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. вона каже. Нехай Господь буде проти мене, якщо щось крім смерті розлучить мене з тобою. тут використана ідіома. Рут каже: я не розлучуся з тобою. нехай Бог покарає мене, якщо що ще крім смерті, розлучить мене з тобою. Тільки вона зможе це зробити, бо я пристану до тебе. А чому це? Ми побачимо, чому через її віру, через її любов, через її слухняність. Не пропустіть цей момент через її слухняність Божому Слову. Ви спитаєте, а звідки ви знаєте, що вона відгукується на Боже Слово? Боже Слово відкриє це. Воно відкриє це через те, що вона робить. через рішення, які вона приймає. З цього стане ясно. Вона справді жінка, яка застосовує біблійну істину до свого життя. Я Досить перестерігаю вас, благаю вас робити те саме. почніть застосовувати біблійну істину до свого життя і побачите, що Бог зробить внаслідок цього. Бо ми дізнаємося цікаву істину. Ось ця молода муавітянка вона далека від Божого народу. Вона з народу, який проти Ізраїлевого Бога. Ми бачимо це з випадку, коли ізраїльтяни хотіли пройти через їхню землю. і муавітяни не схотіли поблагословити Ізраїль не схотіли брати участь у тому, що Бог робив через цей народ використовувати ізраїльтян зростити їх, щоб вони були благословінням для всіх народів землі. рут муавітянка була далека від божих шляхів. але, зустрівши цю родину, єврейську родину, вона почула біблійну істину і застосувала в своєму житті те, чого навчилася навчилася дечого але вона зростала ставала зрілішою здобувала більше біблійного знання і бог увів її в спадщину царства бо використовував її для просування своїх цілей для приводу в світ месії та для результату його приходу встановлення божого царства Подивіться 18 18-й вірш. Ноомі каже або точніше думає і побачила Наомі, що вона настоює йти за нею, і перестала вговорювати її. тобто припинила казати: ні, ти не можеш іти зі мною. повертайся до своєї родини. вона припинила це робити і замовкла, бачачи рішучість рути йти з нею. коли вона казала. Якщо щось крім смерті розлучить мене з тобою, нехай Бог буде проти мене і вона не використовує звичайне слово Бог. Вона використовує священне ім'я. «Хей, вав, хей, Це ім'я свідчить про надприродність Бога про Бога, який може зробити все, який не має ніяких обмежень. Подивіться подивіться й вірш. і пішли вони вдвох. аж прийшли до Бейт-Лехем». Віфлеєм – це дуже значиме місце в Божих планах та цілях у здійсненні відкуплення через Месію. і сталося. Коли вони входили до бейт Лехем це підкреслюється вдруге. то зашуміло все місто про них. що означає, люди були шоковані. Все місто гуло про те, що ці дві жінки прийшли. і жінки міста питали про наомі. «Чи може це бути Ноомі двадцятий вірш? А вона сказала їм: не кличте мене Ноомі, кличте мене мара, що означає гірка. Зверніть увагу на гру слів. Її ім'я, і ми казали про це, означає «приємна». Це слово свідчить про радість, задоволення. Захоплення вона каже. Не називайте мене приємною, називайте гіркою. Чому вона знову повторює Бо шаддай, тобто всемогутній Бог, послав мені велику прикрість. 21 двадцять перший вірш. і ось важлива істина. Пам'ятаєте, що я минулого тижня сказав про Елімелеха, який був дуже багатий, але не хотів ділитися ресурсами з нужденними, інакше кажучи, він не хотів практикувати спосіб життя згідно з торою. Не хотів благословляти інших. Він хотів утримувати все для себе. Звідки ми це знаємо? яка біблійна підстава для цього твердження? Дивіться, що сказано в 21-му вірші. Ноомі каже: «Я заможною пішла, була та порожньою вернув мене Господь, тобто повернулася. Я вийшла звідти з достатком, а повернув мене Господь порожньою. Чого кличете мене? Ноомі, коли Господь свідчив проти мене, а Шаддай Ель Шаддай послав мені горе. Він не посилав їй горе, але піддав дисципліні і зробив це з певною метою. Це покарання було для того, щоб у її житті сталася зміна, і ось ключовий момент, оскільки вона повернулася до Ізраїля, до юдеї, прийняла рішення повернутися на обітовану землю. Хоча можливо зробила це без віри і не з тією мотивацією. Однак, оскільки вона прийшла, це поставило її в позицію. В якій Бог міг діяти в її житті. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Ви зайняли позицію, в якій Бог діятиме в вашому житті? Ви там, де Бог хоче, щоб ви були? Ви людина, яка використовує Боже Слово для того, щоб знайти Боже забезпечення та його силу в вашому житті? подивіться 22-й вірш і вернулася наомі, та з нею Моавітянка Рут, Невістка її, що верталася з моавських піль, і вийшли вони до бейт Лехем. згадується вкотре. На початку жнив ячменю Це Місце письма дуже значиме. і наступне заняття. Ми почнемо з того, чому все це з передбачення. все це відкриває Божий план та його мету, що він повернув її цього часу для певної мети. На цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!